Актуальне інтерв'ю продовжує ефір дев'ятого каналу. Сьогодні мій співбесідник Ігор Токовенко. Він голова профбюро профспілки гірничо-металургійного комплексу. Будемо говорити про економічну ситуацію в країні, тарифні мітинги і роль профспілок. До речі, останнє особливо цікаво. Багатьом здається, що профспілка, як явище, залишилася у минулому, але як бачимо, вони існують. А чи мають вплив і який? Як це працює? Доброго вечора, нашому гостю. А давайте розпочнемо із тарифних. Мітингів. У нас хвиля, така досить потужна в Україні була. І можу сказати, що у нашому розчарованому суспільстві ну, різні думки щодо подібних мітингів. Одні, наприклад, вважають, що це кимось там проплачено, і це може відволікати людей там від будь-яких негараздів, які зараз є у суспільстві, там, наприклад, від розвалу медицини, які там ну, ну, будь-якої теми. Інші вважають, що протести нічого не вирішують. Не треба на них ходити, взагалі все буде так, як буде. А ще інші люди вважають, що тільки таким шляхом можна добитися там якоїсь там правди. До речі, Кабінет міністрів розглянув питання щодо тарифів цього разу, саме після початку хвилі протестів. Я Правильно кажу? Абсолютно вірно. Так. Давайте взагалі почуємо вашу думку, як насправді відбуваються мітинги щодо тарифів, наприклад, і що там, що там за правда. Доброго вечора всім. В Першу чергу треба сказати, що тарифні протести вони почались як народна ініціатива, і жодна політична не сила, яка представлена на сьогодні в парламенті, їх не ініціювала. Безумовно, деякі з них вони намагаються вже під в ці протести увійти, десь їх очолити. Угу. Але ми бачимо, що є, наприклад, що їх вплив. А на сьогодні, в більшості випадків, є деструктивним, в деяких випадках вони не дають навпаки людям і відмовляють їх від того, того щоб протест цей йшов на якісь більш кардинальні але законні дії. А mm -hmm. в деяких випадках це відверто лицемірно, тому що ті люди, які стоять за політичними силами, які примазуються до протесту, самі ж є вигадонабувачами mm -hmm. збільшення тарифів ми менше з тим, протест, мирний протест, законний протест. Він завжди має рацію, коли він відображає об'єктивні економічні інтереси суспільства, але ж завжди його хтось ініціює так. Хто цей хтось? Дивіться, безумовно, хтось ініціює, але не завжди це є організація. От, на мій погляд, в випадку тарифних протестів, практично скрізь де йдуть великі протести, вони ініційовані знизу і не були організовані. Вони почалися як стихійні, потім вже почали з'являтися якісь активісти, якісь організації, які почали в нього вносити елемент організованості і. Економічні вимоги також політизувати, але mm. в даній ситуації, на мій погляд, дійсно необхідно полі... певна, здорова політизація цих вимог не в плані агітації за якихось конкретні політичні сили, а в плані е, того, що треба притягати до політичної відповідальності ту владу, яка підвищила тарифи, е, інакше вона не буде йти на поступки. Але ми бачимо, що вона вже зараз іде на такі поступки. Mm -hmm. Ну спрацювало цього разу, так Там... частково. А чому частково? Ну тому що насправді поступки уряду нагадують українську версію Чорної П'ятниці. Знаєте, коли з два з половиною рази піднімаються ціни, а потім на 50% знижка від того, що підняли. Сьогодні, коли уряд обіцяє заморозити ціну на рівні 6 гривень, 99 копійок, ну тобто 7 гривень, угу. це ж насправді просто блюзнірство. Тому що. Обґрунтована ціна, абсолютно більшість експертів цього приводу сходяться, що а, на тому, що обґрунтована ціна це від 2,5 до 3,5 гривень за кубометр газу. Так. Що це таке? Це мова йде про собівартість видобутку, а, транспортування. І інвестиційна складова це питання того, щоб розвивався видобуток газу. А чому у нас взагалі така ситуація? От конкретно, якщо візьмемо газ да. для початку, проблема в тому, що у нас в Україні добувається значно менше газу ніж може видобуватись. Мало хто знає про це, але Україна є другою в Європі за покладами газу. Після Норвегії ми е, знаємо, що Норвегія є багатою країною, е, і е, вон, зокрема тому, що там видобувається е, газ. Е, але й також і завдяки тому, що а, цей газ продається Сеоні за а, ну, більш помірними mm -hmm. цінами, не так як а, інших ну, в інших там країнах ну, інших забезпечують. і більш справедливо розподіляється національні багатства в цій країні в силу того, що там політичні сили, які при владі вони а, більше презентують інтереси всього суспільства, людей праці, а не так, як у нас а, олігархії. А, так. І тобто в нас добувають менше ніж можуть, тому що вигідніше купувати абсолютно вірно. Не не країні вигідніше купувати не населені, а вигідніше е, це робити тим людям, які сидять на цих потоках, які контролюють ті фірми прокладки, через яких проходить цей газ. Тобто, як ви абсолютно е, вірно підмітили, а проблема полягає в тому, що. Е, Є люди, які зацікавлені в тому, щоб був менший видобуток, ніж ми можемо видобувати, і ми закупали російський газ і напряму або через європейські прокладки. Ага. Такої економічної необхідності немає. Це виключно величезний визиск з населення. А друга сторона питання це електроенергетика. Тут складніша ситуація. У нас більшу частину електрогенерації складає атомна генерація і теплова генерація. Є ще так звана зелена генерація. Так, от сьогодні в чому проблематичність електрогенерації. Атомна генерація це базова генерація, вона дуже дешева. Звичайно, в ній є певні ризики, як і в тепловій генерації. Вони разом завдають певної шкоди екології, але на жаль, сучасний рівень технології і організації народного господарства нам не дозволяє дуже швидко перейти на відновлювані джерела електрогенерації а в безумовно стратегічній перспективі це необхідно робити, і для цього потрібна спеціальна державна програма. А в той же час, от є те, що у нас є: у нас є атомна генерація, дешева. У нас є теплова генерація дорога, і у нас є зелена генерація, яка супердорога, яка найдорожчий е, тариф е, має в Європі, е, який не обґрунтований, який треба переглядати. Але тепер подивимось, кому це належить. Атомна генерація належить державі. Е, теплова генерація, значна її частина. Належить Ахметову структурам його, які називаються ДТЕК і входять в СКМ. Е, і чвер, чверть всієї. Е, Зеленої генерації належить знову ж таки е, uh -huh. Ахметову. Е, і е, Ахметов через своїх е, представників у владі, зокрема Шмигаля, який ми знаємо, він був менеджером на бурштинській теплоелектростанції, яка входить в ДТЕК. Е, вони, Не лобіюють. Вони так. пролобіювали е, те, що атомна генерація зараз генерує значно менше ніж вона може генерувати таким чином. Дешевої електроенергії в енергоринок входить мало. А дорогої електроенергії теплової і зеленої входить багато. Таким чином створюється штучна ситуація, коли електроенергія її вартість в середньому да середня вартість ага. збільшується. А, крім того, це абсолютно неприпустимо з точки зору безпеки а, так робити, тому що маневрувати а, атомну генерацію неможливо. Це, не неможливо, а дуже небезпечно. А, ну ми Бачимо всі приклад Чорнобиля, я вам наведу інший приклад. Насправді ми можемо бути в одному кроці від другого Чорнобиля. Наприклад, п'ятий енергоблок Запорізької атомної електростанції, в 30-кілометровій зоні якої знаходиться Нікополь, Марганець і Покров. Більше того, наприклад, той же Марганець за 10 кілометрів знаходиться. То п'ятий енергоблок ЗС введений в експлуатацію зараз з порушеннями. І саме міністерство, яке надало дозвіл на введення в експлуатацію, воно саме потім знайшло порушення, але він не зупинений на аварійний ремонт, і це становить кожного дня загрозу для мільйонів життів, тобто не можна маневрувати атомною генерацією, як зараз роблять на догоду тепловій генерації Ахметова. А теплова генерація теж зараз не справляється. Тут Ахметов збільшив через своїх лобістів долю теплової генерації, максимально навантажив теплоелектростанції і зараз один за одним виходять із ладу енергоблоки. Уже вісім енергоблоків, із яких чотири на Криворізькій теплоелектростанції зараз стоять на аварійному ремонті. Чому так стається? Тому що. Тому що будуються палаци купуються палаци у Франції, будуються палаци під Києвом. Все це на гроші, які виключені із Мітінвеста, із ДТК, тобто із того, що було в свій час створено народну працею, має працювати, мало би працювати на суспільство, а працює зараз на Ахметова і його партнерів. І е, не вкладаються. Замість того, щоб вкладати в ці палаци, треба було вкладати в інвестиції, треба було осучаснювати технології, виробництва і ставити фільтри на цих тес. А цього не робиться, більше того, навпаки. Візьмемо приклад Зеленодольської Криворізької теплоелектростанції. Там з близько 2000 працівників персонал скоротили до близько 400. А, і, звичайно, що цей персонал зараз при збільшенні навантаження не може справлятись. Да. А, і от така от, олігархономіка... Вона не працює, і це яскравий доказ. І будемо сподіватися, що це обійдеться без е, великих жертв. А як ви прокоментуєте? Дуже часто від наших можновладців ми чуємо думку, що в Україні найдешевші тарифи, е, як порівнюють із закордоном, то в нас дешевші, в нас найменші? Ну так принаймні кажуть, така офіційна інформація. Я зараз не наведу там точні цифри, але ну вони є. А як це прокоментувати тоді у порівнянні і чому тоді Європейський Союз? За словами наших можновладців завжди вимагає підвищити тариф, це як умови там для кредитів, наприклад, ну дивіться. Почнемо з кінця, і європейський союз і МВФ. А вони не, не вимагають підвищення Нам тарифів, так тариф. Тариф. а Нам вони так вимагають, щоб було баланс витрат і доходів, щоб був збалансований бюджет. А ті економісти і фінансисти, які там працюють, є прихильниками збалансованого бюджету бездефіцитно. Угу. Насправді, європейські країни в багатьох випадках, особливо зараз в ситуації коронавіруса, пішли на дуже великі дефіцити в бюджетах. Тому це теж не зовсім така послідовна політика, можна сказати. Політика подвійних стандартів. Ну, це з однієї сторони. А з іншої сторони, це наш місцевий уряд, він каже: от ми, беручи кредити, будемо балансувати через підвищення тарифів і так далі. Тобто, це вони пропонують такі способи балансування бюджету, а могли б пропонувати інші способи. Наприклад, прогресивне оподаткування. По принципу більші доходи, більші прибутки, більша ставка оподаткування в більшості країн Європи, до речі, і в практично всіх країнах Євросоюзу прогресивні ставки оподаткування так, так, так. Іспанія останнім часом я чула, вони там вводили, підвищували на багатих людей тарифи. Ну власне, тому е, податки у них більше того. Зараз у них такий уряд, який представляє інтереси людей праці. Вони зараз вводять 4 годинний робочий тиждень, чотирьохденний е, робочий тиждень. Mm -hmm. а, ну повертаючись до теми тарифів, тобто можна було іншими шляхами. Хами, шляхом оподаткування 1% найбагатших балансувати бюджет. А балансують бюджет навпаки обдиранням тих, хто і так бідний, так, хто і так уже пограбований. І спривод тепер. Тепер далі що да? нам кажуть, що в нас а, такі тарифи найменші. Да, так от е, це знову ж таки, Це і це маніпуляція з двох причин. Перша причина е, в інтернеті гуляє е, така е, інфографіка, в якій показано, що був період е, на минулих декадах, е, коли. У нас була навпаки одна з найвищих вартостей електроенергії на в об'єднаній енергосистемі і в Бурштинському енергоострові в всій Європі. десь така, як в Греції, там ще була дуже дорога, і у нас. Безумовно, на енергоринку ціни змінюються постійно. А в той же час є ще другий аспект. А яка ціна цих енергоносіїв для населення порівнянні з доходами населення? Так, Це завжди треба враховувати. Безумовно, крім того, слід розуміти, що Україна проголосила себе в 96-му році соціальною державою. І в Конституції у нас записана соціальна спрямованість економіки. Тобто, по суті, по Конституції у нас має бути не дика ринкова економіка, а соціальна соціальна ринкова економіка це означає, що е, такі стратегічні галузі, як енергетика, мають працювати на інтереси суспільства, і їх задачою в плані домогосподарств має бути збільшення їх е, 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 енергоефективності з однієї сторони, а з іншої е, забезпечення, щоб не було енергетичної бідності домогосподарства. Так, щоб люди не мерзли вдома, е, щоб у них була можливість забезпечити свої потреби домогосподарства, тому що держава гарантувала е, громадянам достатній життєвий рівень, і на сьогодні. На жаль, ця ці норми про соціальну державу вони владою не виконуються. А крім того, в деяких е, сферах це просто взагалі неприйнятна е, ринкова логіка. Ну, ми ж не застосовуємо ринкову логіку, наприклад, до сімейних провідносин або відносин ну, ширше відносин взагалі. А то чому ми там не купуємо собі супруга або супругу на ринку? да? А, а газ же ми теж не купуємо в балонах на ринку. От прийшли так: оці балони мені сподобалися, оці от, ні, і от різна ціна. Так не відбувається. Труби, по яким постачається цей газ, вони одні. По суті, це все будувалося як єдина енергосистема. І потім вона була просто роздроблена на різні фірми. На на яких, різних власниках, е, які сидять на різних власниках або різні смотрящі, і е, ці гроші течуть в 10-20 кишень. А і з, вони просто імітують існування Конкуренцію, ринку. Так, так, ну, ну, ну Дивіться, у нас єдиним питаємо. продавцем, нашим продавцем, тим, хто у нас. Тим, у кого ми купуємо, єдиним продавцем газу, наприклад, є Нафтогаз. А чому ми не можемо просто у «Нафтогаза» купувати? Ну зараз вже запропонували ж, можна вже так. так це ж вже результат протестів. Тобто ці протести це дуже важливо, що щоб вони були законними, мирними, і щоб люди розуміли, що дійсно протест в демократичному суспільстві має значення, тому що тільки в результаті протестів влада, яка не представляє їх інтереси, може йти на. Поступки, а стратегічно, звичайно, потрібна влада, яка буде представляти їх інтереси, і потрібно, щоб все-таки та ситуація, коли енергетика працює на приватній кишені, а вона від ну ми, ми її все-таки від неї відмовились. Угу. Тому що, якби як мінімум, має бути дуже серйозне державне регулювання цієї сфери. А в принципі, оптимально було би це повернути енергетику в загальнонародну власність. Так. От, і до речі, це в багатьох країнах Європи є, і це соціал-демократичні лейбористські уряди і Скандинавії чи ряду країн в тій чи іншій формі здійснили в свій час. І другий момент, який полягає, в тому, що знову ж таки програму, наприклад, перетворення той ж самої енергетики на більш зелену, так і більш. Відповідно, принципам сталого розвитку можна здійснити тільки шляхом державної централізованої програми. Жоден приватний власник він в цьому спеціально відповідно до своїх прибутків не буде зацікавлений. Uh -huh. Тому в перспектива, в принципі, в енергетиці тільки за правильними державними програмами, які будуть працювати на інтереси всього суспільства, а не одного ну, відсотка найбагатших. буде держава буде зацікавлена. А зараз дуже невисокий там відсоток спорт. Живачі, які перейшли до Нафтогазу, наприклад, якщо цей відсоток буде там 95 або 99, оці всі прокладки інші власники вони зникнуть. Вони ж якось там званкрутіють. Чи це, як це буде? Безумовно, газ постачати має безпосередньо та юридична особа, ну на якій зав'язується видобуток. Так, ну зараз. Кампанія йде, запрошують, переходьте. Там ну все набагато ну, людей. і на практиці, насправді це доволі лицемірно, тому що єдиний наскільки я знаю. Офіс їх, який активно залучав споживачів напряму в кривому розі, його керівника звільнили і через через якраз успіхи, фактично, mm -hmm. через лобі фірташа його регіональної так, так званої регіональної так, кампанії. Так, ну, будуть люблобівати. Да, тому, поки Безнята в них би, якщо стратегічніше дивитися на це питання, поки у нас буде олігархічна модель економіки, така олігархономіка, стратегічно це питання не вирішиться. А от це економічно. Не питання, воно на жаль, має тільки політичне е, вирішення, uh -huh. тобто має прийти влада, як в наприклад, Новій Зеландії або Данії, яка представляє інтереси людей праці, а не к прикладів Покеталу. гарних. Так Дякую. а тоді спрогнозуйте, що буде із чи будуть такі тарифні мітинги наприкінці опалювального сезону? А, ці тарифи заморозили до кінця до березня, там я не знаю, до кінця карантину, до кінця опалювального сезону. А що буде потім? Тарифи знов підвищать, люди вийдуть. Ну це я прихильник ідеї про те, що прогнозування це в соціології і в політиці, це справа не завжди чесна. Тому я скажу так: тариф протести можуть і посилюватися в цьому опалювальному в опалювальному сезоні, тому що все одно ці тарифи не посильні для угу. а, близько половини а, населення так, України. Так. А в той же час а, я думаю, що а, це скоріше за все буде хвилями. Є вірогідність повторення цих протестів тільки на початку наступного є. опалювального сезону. Угу. Зрозуміло, і давайте ще, ще одну тему. Хочу торкнутися. Вже багато часу ми витратили. А рік тому на ресурсі Економічна Правда була ваша стаття. Я Зачитаю назву про спілки 2.0, Так що треба змінити для закінчення епохи бідності? Чим є українські проспілки? Чим вони не повинні бути і чим вони можуть стати за цей рік? Що змінилося у цьому питанні? А, так, на коридко. жаль, в цьому питанні нічого не змінилося в кращий бік, і на щастя нічого не змінилось в гірший бік. Тому що а, уряд а, сьогоднішній неоліберальний, як і попередній, який той, який був до нього, а, він а, прагне урізати а, права про і трудові права загалом а, для того, щоб ще більше здешевити працю. У нас і так а, найнижчі. А, найнижчі зарплати в Європі у нас і в Молдові. На жаль, така сумне лідерство в той же час. Великий капітал, який сьогодні керує у нас в країні, він прагне ще більше здешевити нашу працю. А е, закріплює, по суті, певні ціни наявність певних трудових прав, це правова складова. І е, сильні проспілки це, е, це інституційна складова. Так от, тому, звичайно, що уряди, які представляють інтереси олігархів, вони хоч, хочуть послабити як нормативну складову, так і інституційну складову, послабити проспілки. А з іншої сторони, з проспілками, теж не все добре. Що ми спитаємо у наших глядачів, е і що таке проспілка, Більшість із е глядачів я впевнений, скаже: Ну, це путівка, так, це там цукерка. Ми, ми з вами розмовляли до початку ефіру. Це ну я, я також кажу, зараз <гум> там це захист е працівників. Від кого? Від чого? Від роботодавця, чому <гум> так стається, що роботодавець. Нападає, От, треба а, захищатися. А питання полягає в тому, що у нас більшість працівників, які є в проспілках, вони сьогодні на жаль по інерції ще в жовтих проспілках, тобто в проспілках, які контрольовані, Залежні. так які контрольовані роботодавцями. А чому так сталося? Тому що законодавство закон про проспілки чинний. А він прописаний під федерацію проспілок України, яка нам дісталась в спадщину Спали. від СРСР. І в тих умовах вона функціонувала от саме так: якісь культурно масові, спортивні і подібні заходи, тому що вони не займалися боротьбою інтересів угу. так між працею і. Капіталом, а е, в сьогоднішніх реаліях е, ринкової економіки е, потрібні про які будуть захищати трудові права і інтереси, які будуть е, не е, якоюсь бюрократичною структурою е, додатком до роботодавця. А які теоретично були... завжди потрібні. О, ну безумовно, абсолютно, я з вами 100% згоден. А вони будуть поновлювати людей незаконно звільнених на роботі, захищати інші трудові права, зупиняти необґрунтовані скорочення. Як, наприклад, ми зупинили е, скорочення тисячі людей на вільногірському МК декілька років назад добиватись підвищення зарплат до реально обґрунтованого рівня. А на жаль, такі проспілки сьогодні в меншості, чому тому, що закон по суті дискримінує такі проспілки, Він прописаний під оці жовті проспілки. Тобто там, в принципі, теоретично багато прав проспілок, але вони прописані так, що ними краще і легше скористатися проспілкам, залежно від роботодавців. Одна з ключових причин, чому так, це те, що чуєнські внес. Скі перераховуються роботодавцями через бухгалтерії, і відповідно звичайно, що якщо роботодавець впливає на фінансові потоки надходжень в проспілку, він впливає на проспілки. А ми сьогодні, як незалежні проспілки, а вже формуємо способи, якими збирати членські внески напряму. З працівників і сьогодні, наприклад, я представляю не тільки про спілку гірничого металогрінного комплексу, але також про громадське здоров'я, яка об'єднує uh -huh. медиків, і фармацевтів. То в цій сфері, оскільки багато роботодавців, ми вже запровадили збір членських внесків напряму через сайт, через платіжну систему. Це а дуже... люди обізнані, вони знають, що вони можуть обирати там От... йти до цієї проспілки чи до цієї в... Залежно чи незалежно? Дуже часто якраз цього немає. Не знаю. цього немає, тому що проспіл. Незалежні по-справжньому вони тільки розвиваються, і е, я дуже вдячний, що ми зараз висвітлюємо цю тему, але ЗМІ рідко висвітлюють е, поки що цю тему. І uh -huh. е, е, є ще дуже важливий момент, що ж треба зробити. Для того щоб ситуація змінилась, треба не просто зберегти ті проспілкові гарантії, які є сьогодні, а треба їх ще від змінити таким чином, щоб могли ефективно працювати незалежні проспілки. В першу чергу потрібен захист від дискримінації в оплаті праці працівників, щоб ми так. імплементували світовий і європейський принцип рівної оплати праці рівної цінності. Це перший момент. А другий момент має бути встановлено дуже серйозні обмеження. На фінансування роботодавцями «Проспілок». С має бути до речі, відповідно до міжнародних конвенцій, має бути заборонено роботодавцям створювати проспілки і головне, фінансувати проспілки. Тобто, жодна гривня не повинна потрапляти uh -huh. на рахунок проспілки прямо або посередковано від роботодавця. Тоді ми побачимо більш сильні справжні незалежні проспілки. А тоді знову ж таки створяться умови за рахунок цього для зростання доходів населення і збільшення внутрішнього ринку, що в свою чергу призведе до пожвавлення економіки. Економіки тої частини економіки, яка орієнтована на внутрішнього споживача. Сьогодні у нас, по великому рахунку, вигідно вести тільки той бізнес, який щось вивозить з України. Добуває тут щось і вивозить, тому що у нас внутрішній ринок дуже слабкий. А чому він дуже слабкий? Тому що дуже низькі доходи. А низькі доходи це низькі зарплати. А низькі тому зарплати що слабкі, да. А то тому, а низькі зарплати, тому що у нас мало незалежних проспілок. Як тільки вони будуть більшими, і зможуть добитися більших зарплат, у нас з'явиться. Більше ринок праці і більше буде розвиватися малий і середній бізнес. Ну що, дякую. Я, я маю завершувати. Дуже цікава тема. Я бажаю вам розвитку. Нехай у вас це вийде все. розвивайтесь, бо це ну це, це дійсно прогресивно. Дякую так. вам. Дякую за запрошення. Ще раз дякую нашим глядачам. Дякую за увагу. Це був Ігор Токовенко, голова профбюро профспілки гірничо-металургійного комплексу. Залишайтеся на дев'ятому каналі. До зустрічі.